Поговоримо. Ну що ж, друзі, в нашій сьогоднішній рубриці «Поговоримо». З нами вже на зв'язку гість пан Євгеній Вознюк. Він є координатором благодійної християнської організації «Лайтхаус». Пане Євгенію, вітаємо вас. Бажаю всім здоров'я. Доброго дня, дуже раді вас чути. Скажіть, будь ласка, як ваш настрій? Чи ви в безпеці зараз? Слава Богу, я в повній безпеці, тому ж готовий до ефіру. Це прекрасно. Тоді нагадую нашим слухачам, що ми сьогодні спілкуємось на тему наставництва. І, власне, нашого гостя ми теж запросили поспілкуватися саме про це. Пане Євгенію, розкажіть, будь ласка, детальніше, як у вас, в принципі, все почалось із наставництвом і що це таке особисто для вас? Мене запросили на посаду координатора проєкту наставництва громадської організації «Лайтхаус» ще на початку березня 2023 року. Знаючи, що до цього я з початком війни займаюся волонтерською діяльністю саме з дітьми у складі благодійного фонду «Подаруй дітям мир», де я і нині є волонтером, заступником керівника, а зараз, точніше, я виконуючи обов'язки керівника директора фонду. Загалом, і простими словами, наставництво – це дружні відносини одного дорослого і однієї самотньої дитини, дитини-сироти, де доросла, досвідченіша, значима людина, так, вона допомагає власним досвідом, знаннями та мудрістю дитині, тобто своєму вихованцю, підтримуючи з ним дружні довірливі відносини. От, і головне завдання наставництва, так, це підготувати дитину до самостійного, так, до повноцінного самостійного життя. Це першочергове і основне завдання. А якщо ми, в принципі, говоримо про програму наставництва, от я так розумію, існують певні інші форми підтримки, спілкування з дітками, але які переваги має саме от програма наставництва на контрасті з іншими формами підтримки? Так, в даному ключі ми розглядаємо наставництво саме з дітьми, так? Тобто можна казати про саме поняття наставництва, як там на роботі, наприклад, наставляють співробітників. Але в роботі з дітьми ми розглядаємо наставництво як індивідуальну форму підтримки. І от саме цієї індивідуальності надто бракує в інших способах допомоги дітям. Тобто, коли ми можемо особисто знати, що відбувається у дитини всередині, так, якщо ми знаємо її переживання, чим живе дитина, так, її прагнення та інтереси. От. А зовсім недостатньо там навчати дітей колективно, так, чи там на свята, як то Різдво, дарувати їм подарунки. Тобто ми просто починаємо забувати, що насправді таке індивідуальний підхід до дитини. Безумовно, любляча сім'я – це найкраще рішення для дитини, проте сироти, вони, на жаль, не мають такої можливості, а от саме через наставництво, через індивідуальні відносини вони можуть відчути, що вони зовсім не самотні і їх хтось по-особливому любить, і вони потрібні. А пане Євгенію, скажіть, будь ласка, от ви кажете, що дитина може по-особливому відчути, як її люблять, якби індивідуальний підхід до кожного. А в чому конкретно, от, можливо, детальніше можете розказати, полягає робота саме наставника по відношенню до дитини? Так, наставник, він підходить до дитини з всією душою, так, індивідуально, і він може допомагати дитині в, наприклад, ну, в напрямку такому, як соціалізація. Це дуже важливо на сьогоднішній день, так, і соціалізація, друге, може бути допомога в навчанні, і ще може бути профорієнтація, якщо це вже дитина старшого віку, там 15-16 років, і вона вже буде скоро вступати в самостійне життя. Так? Наставник визначає здібності свого вихованця, визначає його інтереси, він надає дитині доступну інформацію про її права і навіть обов'язки. Ну, хочу навести приклад, що, наприклад, проїзд у транспорті, несплата за нього – це адміністративна
адміністративне правопорушення. Якщо дитина не буде знати про це, то відповідно у дитини вже починається перше порушення, так? І варто розповісти дитині про ці обов'язки, так, про права в звичайному суспільстві. Наставник, він може формувати практичні навички до самостійного життя, як я вже і раніше казав, вирішення будь-яких побутових питань, отримання різноманітних послуг. Це все може навчити наставник. І, звісно, що основи здорового способу життя, я думаю, що це теж дуже важливо, і наставник може цього навчити. А тоді таке постає питання. Можливо, хтось із наших слухачів зараз цим зацікавився, там хоче теж підключитися. Але що би ви сказали, як координатор благодійної організації християнської, які саме якості має мати, власне, оцей наставник? Хто може ним бути? Можливо, є якісь певні критерії, навіть не знаю, вікові чи статус у суспільстві певний має бути? Так, ви праві, є такі критерії. Якщо ж говорити про якості, якими наставник може володіти, це, звичайно ж, безумовно, відкрита, щира, відповідальна людина. Так, що володіє терпінням, тому що в цій справі дійсно потрібне терпіння і головне бажання допомогти такій дитині. Обов'язковий вік з 18 років. Але тут треба ще сказати, що дійсно так, по законодавству може стати наставником особа з 18 років, але ж можемо уявити, що 18 років – це, по суті, вчора це ще була дитина. Так? Тому бажано, щоб це була трошки старша особа, там вже з 23 років, так, 25 років. І обов'язковий етап – це зібрані документи та проведений тренінг. А тренінг якраз таки організовує і наша громадська організація «Лайтхаус». От нещодавно у нас був тренінг, дуже крутий, дуже пізнавальний час, тому варто стати наставником, щоб пізнати себе, так, і дійсно допомогти дітям. А от тоді такий нюанс. Ви розказали нам трошки про те, які має мати якості, власне, наставник. А можливо, існують якісь протипокази до наставництва? Хто не може стати наставником? Так, такі протипокази дійсно є. Не може бути наставником людина з судимістю. Так? Якщо є зловживання спиртними, там, алкогольними напоями або наркотичними засобами, або особи перебувають на обліку, лікування у психоневрологічному і наркологічному диспансері. Так, ці протипокази, і ми не готові будемо прийняти з цим переліком у наставники. А от скажіть, будь ласка, можливо, ви стикалися з таким, або знаєте історії, те, що чи не виникає в принципі у дітей між собою конфліктів через те, що хтось отримав вже наставника, в когось він є, а в когось немає? Ну чи не викликається, можливо, конкуренції чи суперечок якихось? Ні, знаєте, насправді діти, які знають, хто такий наставник, вони з цього приводу не конфліктують, проте вони можуть дійсно чекати свого наставника. Так, вони очікують, що прийде час, коли до них прийде наставник. Тому якраз таки це слушна нагода звернутися до слухачів радіо «Голос Надії» з закликом стати наставником, бо діти вас потребують, тому будьте певні, що ви потрібні дитині. А от яким чином ви оцінюєте вплив наставництва на психосоціальний розвиток сиріт? Ви казали про те, що там, по суті, в принципі, дитина соціалізується, спілкуючись із наставниками, там елементарно навіть її вчать платити за проїзд, тому що вона може цього не знати. На яких саме от аспектах акцентується увага? Яким чином психосоціально розвивається сирота в цей момент? Так, дитина-сирота, вона безумовно розвивається, безумовний позитивний вплив прослідковується в емоційному стані, так, у дитини з'являється якби менше агресії 100%, дитина контролює свої емоції, вона навчається контролювати, вона спілкується з оточуючими, бажає розвиватись, що головне, так, і що я вважаю ще головніше, що вона прощає своїх батьків.
Да, ось без прощення важко жити, і якраз таки цей пункт дуже важливий. І цікаво, що прослідковується, що в майбутньому дитина бажає самому стати наставником. От навіть так. Навіть так. А от скажіть, будь ласка, які перешкоди можуть виникати, якщо людина вже стала наставником, з чим вона має бути готова стикнутися в спілкуванні з дитиною або, можливо, в суспільстві, будучи наставником, і яким чином вона ці перешкоди може подолати? Зазвичай, як показує практика і досвід, таких перешкод в принципі не виникає, хоча можуть періодично з'являтися певні питання різного характеру, і це є абсолютно нормальним, тому що в процесі, звісно, що десь може виникнути якесь непорозуміння чи питання, і для цього наша християнська громадська організація Lighthouse надає кваліфіковану допомогу, і вона виражається в кількох напрямках. Так, це інформаційна допомога, юридична, емоційна, освітня і, звичайно, що духовна. Тому наставники можуть бути певні, що вони ніколи не залишаться на самотині з якимось питанням, тому що і громадська організація, і, в принципі, навіть соціальні служби, з якими у нас налагоджені контакти, ми завжди зможемо допомогти наставнику, так. А от, знаєте, цікавить мене таке питання. Декілька хвилин назад ми розповідали нашим слухачам в одній з рубрик про жінку, яка теж стала наставником для однієї дівчинки, і вона розказувала, що вона 2-3 години на тиждень виділяє для спілкування з дитиною. От якщо хтось із наших слухачів, умовно кажучи, захоче стати наставником для дитини, скільки часу він має для цього приділяти? Ну, тобто він має розуміти, чи готовий він оцей пласт часу певний якісно саме виділяти для дитини. Скільки це має бути там умовно на день чи на тиждень, чи там якось інакше у вас прораховується? Так, ми встановили оптимальний час з боку наставника, щоб він міг приділяти 2, можливо, 3 години на тиждень. Тобто, якщо наставник готовий стільки часу приділяти, і чому саме цей час ми винайшли? Тому що деякі наставники кажуть, що вони можуть і більше навіть приділяти часу, так, але це буває періодично. Тобто, зараз наставник готовий приділяти і більше часу, а потім він може різко скоротити цей час через один місяць. Так, і дитина вже їй важкувато буде цей період, так, коли наставник раніше приділяв там 6 годин на тиждень, а зараз там 1 година чи 2. Тому середній час 2-3 години це дуже хороший варіант буде для дитини. А от, пане Євгенію, скажіть, будь ласка, наприклад, люди не готові стати наставниками, але, можливо, вони хочуть якось інакше підтримати благодійну організацію громадську вашу або якісь інші організації, які займаються саме наставництвом. Яким чином бажаючі можуть допомогти саме у розвитку наставництва? І чому важливо в це вкладатися в принципі? Дійсно, можливо, хтось не може бути наставником з тих чи інших причин. Проте ви точно можете поширювати ідею наставництва в будь-який відомий вам спосіб. Тобто це може бути як сарафанне радіо, так? Ви можете розповісти це іншій людині. Чи це може бути інтернет, інтернет-реклама тощо. Тобто тут воля ваша і, звичайно, що ця ідея, я думаю, що має великі перспективи, покладаємо великі надії і наставництво, я думаю, вийде в майбутньому на новий рівень. І навіть підтримка у молитві, я думаю, це дуже важливо, ми відчуємо і це дуже потрібна підтримка. Пане Євгенію, наостанок, в контексті нашої розмови, можливо, у вас є побажання або той аспект, який ми не змогли охопити, ви би хотіли дати ще якусь пораду або рекомендацію нашим слухачам. Що би ви хотіли сказати? Так, просте побажання, так, порада нашим дорогим слухачам. Ставайте на шлях наставництва, бо це велика інвестиція, я вам так скажу, у майбутнє, адже завдяки наставникам все більше дітей, вони матимуть шанс на успішну реалізацію себе у житті. Це дійсно дуже важливий час, і ви можете надихнути і розвинути потенціал дитини,
та її сильні сторони. А це, я можу сказати, ці добрі справи повернуться вам сторицею. Дякуємо вам велике, пане Євгенію, за ваші поради, за ваші думки, за те, що ділитесь власним досвідом. Зі своєї сторони від команди Радіо Голос Надії хочемо побажати вам Божих благословень і надалі розвиватися в цій сфері, справді відчувати той вклад, який ви робите, щоб ще більше людей приєднувалися до вашої організації і ми справді могли впливати на підростаюче покоління. Всього вам найкращого, миру вам в серці і за вікном. До побачення. Слава Богу, дуже дякуємо вам. Дякуємо. Оновлюйся голосом надії. Радіо «Голос надії».